Високі візити тривають. Київ відвідують прем'єри Польщі та Британії. Плюс 1 200 000 000 євро. Єврокомісія ухвалила чергову допомогу Україні. Друга спроба. Данія знову скасовує всі коронавірусні обмеження. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглянемо у випуску новин на Інтері у студії Олексій Фадієв. Вітаю! Українська армія стала головною темою сьогоднішнього виступу президента перед парламентом. Власне, відкриття сьомої сесії, далі протокольних пунктів не пішло. Депутати заспівали гімн, не назбирали голосів, аби затвердити порядок денний, і зрештою пішли на двотижневий карантин. Але перед тим вони вислухали главу держави, чия промова і стала джерелом головних новин з парламенту сьогодні. Що ж говорив Зеленський та що саме сказав про армію, Яна Танчак розкаже докладніше. Сьому сесію парламенту відкриває президент. Його промова здебільшого про здобутки. Не забув подякувати за допомогу і західним партнерам. Наприкінці підписує указ про зміцнення обороноздатності держави та привабливість військової служби. Згідно з документом, зокрема, збільшується не лише зарплатня військовослужбовцям, а й чисельність української армії. Збільшення грошового забезпечення усіх військових до рівня не нижче 3 мінімальних заробітних плат. Перехід України до засад професійної армії. Збільшення терміну дії контрактів. Розробка концепції житлового забезпечення військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Система кар'єрного росту офіцерів, а також збільшення протягом наступних 3 років чисельності Збройних сил України на 100 тисяч осіб професійної армії. Підвищену зарплатню військовослужбовці почнуть отримувати не раніше 2023 року. І лише ті, хто підпише довготерміновий контракт. Із 2024-го скасують призов. Можна пообіцяти все, що завгодно. Ми з вами зараз вигадаємо 300 мільярдів на Збройні сили, але від цього вони не з'являться. Для цього треба їх знайти, прописати бюджетну програму, проголосувати Верховною Радою. Наші солдати отримують менше поліцейських, і ми завжди виступали за те, щоб людям, які відірвані від сім'ї, знаходяться, ризикують життя, щоб їм платили нормальні гроші, а не просто використовували чистий патріотизм. Я сподіваюся, що не обмануть, як медиків в цей раз, хоча, звісно, віриться з трудом. Ще минулого тижня нардепи обіцяли виділити майже 3 мільярди гривень на розвиток тероборони. Але законопроект, який схвалили напередодні на Погоджувальній раді, так і не з'явився ані на порядку денному, ані в сесійній залі. Якби там був якийсь 100 мільярдів гривень, які зараз вони є, їх можна поділити, то, звичайно, є на що витратити. Але як тільки будуть з'являтися надходження, тобто реальні гроші, не ті, які хтось собі солідарні, що хто намалював на папері, реальні гроші, вони будуть розподілятися. У Верховній Раді президент оголосив про новий формат політичної співпраці у Європі між Україною, Британією та Польщею. Це точно потрібно для України, це точно потрібно для українських громадян, тому що будь-який союз з цивілізованими, демократичними, економічно стабільними країнами, а це і досвід, це і взаємодопомога. Ми бачимо, що Британія стає гарантом в Європі, переймаючи лідируючі позиції від Німеччини. І вона, як держава, вже зробила перші кроки. Ми знаємо угоди про будівництво військових кораблів спільно з Україною. Ми бачимо, як Британія відправила вже декілька рейсів боєприпасів. Вівторок – єдиний робочий день парламенту на цьому тижні. Нардепи навіть не назбирали голосів за затвердження порядку денного сесії. Тепер підуть на карантин. Зберуться за 2 тижні. Яна Танчак, Анна Каменєва, Володимир Самченко та Геннадій Анікієнко. Новини, телеканал Інтер. Ну і, власне, далі на продовження теми українсько-британських стосунків до України. З офіційним візитом сьогодні прибув прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. З президентом Зеленським він обговорить агресивну поведінку Росії проти України. Раніше прес-секретар президента України повідомив, що серед головних тем будуть шляхи деескалації та військово-технічна співпраця. До слова, перед зустрічю Джонсона та Зеленського Велика Британія проанонсувала, що виділить для України 88 мільйонів фунтів стерлінгів на підтримку енергетичної незалежності.
Боєприпаси, пересувні зенітно-ракетні комплекси та дрони різного типу – таку військову допомогу готова надати Україні для зміцнення обороноздатності Польща. Про це у Києві під час зустрічі з очільником українського уряду Денисом Шмигалем заявив польський прем'єр Матеуш Моравецький. Він укотре наголосив, Варшава усіляко підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Далі сторони обговорили поглиблення співпраці не лише в галузі оборони, а й в енергетичній та економічній сферах. Ну, а також заявили про спільну протидію реалізації проєкту «Північний потік-2». На думку керівників урядів Польщі та України, він, цей проєкт, становить загрозу для всієї Європи. Польща рішуче підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, сприяє реалізації курсу України до Європейського Союзу, до НАТО. Сьогодні ми тісно співпрацюємо в умовах триваючої російської агресії, і практична допомога Польщі посилить нашу готовність ефективно протидіяти Росії. Ми сьогодні стоїмо пліч-о-пліч з українською державою, щоб допомогти їй захистити себе перед загрозою з боку північного сусіда. Ми готові передати Україні кілька десят тисяч артилерійських снарядів і набоїв, а також протиповітряні снаряди типу «Гром», легкі міномети і дрони. Шостий літак зі Сполучених Штатів із 84 тоннами бойових набоїв до стрілецької зброї прибув до Києва. Про це на своїй сторінці у Фейсбук зазначив міністр оборони Олексій Резніков. Загалом, станом на сьогодні, Україна отримала приблизно 500 тонн оборонної амуніції від Сполучених Штатів Америки. Ну а тим часом у Штатах розробили санкції проти російської верхівки. Про це заявила речниця Білого дому Джен Псакі. За її словами, США готові запровадити обмеження проти найближчого оточення очільника Кремля, якщо напад на Україну таки станеться. Раніше американські сенатори від Демократичної та Республіканської партій заявляли, що деякі заборони можуть запровадити ще до імовірного вторгнення. Можу підтвердити, що ми розробили конкретні пакети санкцій як для російських еліт, так і для членів їхніх родин у разі подальшого вторгнення Росії в Україну. Особи, яких ми визначили, перебувають у найближчому оточенні Кремля та відіграють певну роль в ухваленні урядових рішень або щонайменше є причетними до дестабілізаційної поведінки Москви. Багато з цих осіб є особливо вразливими через їхні тісні фінансові зв'язки з Заходом. А це означає, що вони постраждають від санкцій. Ну а державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен проведе телефонну розмову з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим. Сторони, зокрема, обговорять ескалацію ситуації та скупчення російських військ уздовж українського кордону. Ці перемови стануть першим прямим діалогом від моменту, коли Вашингтон надав Москві письмові відповіді на пропозиції Росії щодо гарантій безпеки. У Кремлі ж поки що на відповіді США не відреагували. Нагадаю, в документі Сполучені Штати відкинули ймовірність переговорів щодо нерозширення НАТО та наголосили на праві держав самостійно обирати, до яких союзів або ж альянсів вступати. Родини американських дипломатів зобов'язали виїхати ще й з Білорусі. Таке рішення США ухвалили через стягнення до білорусько-українського кордону російських військовиків. Також Держдепартамент закликав не їхати у республіку і інших американських громадян, оскільки посольство штатів не має достатньо можливості, аби надавати послуги на території Білорусі. Нагадаю, раніше Держдеп наказав сім'ям американських дипломатів залишити Україну, а самим службовцям амбасади дозволив добровільний від'їзд. Проти Олександра Лукашенка подали позов до Гаазького трибуналу. Зробив це польський адвокат Томаш Вілінський. Лукашенка звинувачують у геноциді та злочинах проти людяності. Заяву проти нього подали за підтримки правозахисних організацій. Документ містить 160 аркушів правового обґрунтування та 40 тисяч сторінок документів у додатку. Прокурора Міжнародного кримінального суду в Гаазі вже закликали розпочати розслідування. Далі до подій на Сході. Від початку доби з боку супротивника порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію і далі стримують збройну агресію ворога. Так повідомили у штабі операції об'єднаних сил.
Ну а тренування з важкою артилерією провели Збройні сили України. Навчання відбулися на одному з військових полігонів Херсонщини, неподалік адміністративної межі з тимчасово окупованим українським Кримом. Під час тренувань українські військовики відпрацювали на ведення на цілі умовного противника та залишення вогневих позицій. Чи впорались з завданням, розкаже Тетяна Радченко. За легендою навчань, під час розвідки місцевості безпілотний літальний апарат виявив просування живої сили та броньованої техніки умовного противника в бік позицій українських військ. Відстань до цілей становило близько 20 кілометрів. На знищення противника направили розрахунки гаубиць М-100Б. Підрозділ було піднято за тривогою. Особовий склад отримав завдання щодо ураження цілей умовного противника. Попри погодні умови та перешкоди, українські військові впоралися з поставленим завданням. Пару виїздів і ти примірно привикаєш до самих габаритів автомобіля. І набагато стає простіше володіти. Навіть. Ми з військовослужбовцями наращуємо свої вміння батареї, як швидко ще виконувати. Я думаю, що не даром ми це все робимо. За словами Сергія Наєва, українська розвідка пильно стежить за ситуацією поблизу Криму. В ході безпосередньої підготовки в районі вогневих завдань, отримавши відповідні цілі вказівки, особовий склад дуже швидко навів засоби вогневого ураження. Загалом тренування відбулися успішно. Українські військові підтвердили високий рівень своєї підготовки і готові захищати нашу країну. Тетяна Радченко, новини телеканалу Інтер. Вашингтон визначився. Американська преса повідомила, що адміністрація Байдена нарешті обрала кандидатуру нового амбасадора США в Україні. І це, до речі, буде пані посол. Хто вона і чим відома? Дмитро Анопченко вивчав її біографію. Посольство США в Україні без першої особи із травня 2019-го, коли з України відкликали Марію Іванович. Останні роки амбасадора заміщує тимчасово повірена Крістіна Квін. І от зараз має з'явитися ще одна жінка. Одразу два українські високопосадовці підтвердили телекомпанії CBS, що команда Байдена зупинилася на пані Бріджит Брінк. Держдеп вже запросив у Києві згоду на її призначення. Дипломатичною мовою це називається агріман. Його отримано. Тепер наступний крок. Білий Дім направить кандидатуру місіс Брінк. Її вперше назвуть публічно на погодження в Сенат. Це, за прогнозами, триватиме кілька місяців, тобто вже наприкінці весни, або, скоріше, на початку літа в Україні таки може з'явитися новий посол. А що ж про неї відомо? Бріджит Енн Брінк виросла в Мічигані. Блискуча освіта, диплом Лондонської школи економіки. Працювати у Держдеп прийшла у 1996-му, тобто на цій роботі вже 26 років. І весь цей час спеціалізується на політиці щодо Європи і Євразії. Зараз посол у Словаччині. До цього була заступницею помічника держсекретаря. Це посада рівня заступника міністра в Європейському бюро відомства, де у сфері відповідальності була саме Східна Європа. Вільно володіє російською та сербською, вивчала грузинську та французьку. У Конгресовому комітеті з міжнародних справ мені неофіційно сказали, проблеми з затвердженням пані Брінк на новій посаді не бачать. Це не політичне призначення, вона кадровий дипломат. І у цих випадках голоси дають і демократи, і республіканці. А от дипломати, які знають пані Брінк особисто, кажуть, що для України це хороший вибір. А Бріджит глибоко розуміє тематику заморожених конфліктів. Все життя їх вивчає. Тобто пояснювати, що відбувається на Донбасі, їй не треба. Від одного з колишніх топ-дипломатів я почув, Бріджит одразу візьметься за роботу. Їй не доведеться довго розбиратися у проблемах, і саме за її каденції можливі нові пропозиції щодо вирішення проблем Донбасу. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, американське бюро телеканалу Інтер. Про намір надати Катару статус основного союзника поза НАТО заявив президент США Джо Байден. Таке рішення Байден ухвалив після зустрічі з катарським еміром Хамадом бін Халіфом Аль-Тані. Особливий статус президент Сполучених Штатів планує надати на знак багаторічної співпраці Катару зі США у галузі оборони та безпеки, а також через стратегічні робочі відносини зі Збройними силами США. Ну, а на сам кінець Джо Байден назвав Катар, цитую, надійним другом і союзником. Тепер намір Байдена повинні затвердити у Конгресі.
У ЄС розслідують ймовірність використання Росією газу як зброї. Про це заявив віце-президент Європейської комісії Валдіс Домбровскіс. За його словами, сертифікацію російсько-німецького газогону «Північний потік-2» зупинено, а Єврокомісія розслідує можливі махінації з боку «Газпрому» щодо постачання газу до Європи. До речі, раніше очільник Міжнародної енергетичної агенції звинуватив РФ в енергетичній кризі, яка шкодить економіці всієї Європи. Росія справді використовує питання газу та його транзиту як зброю. Зараз у ЄС існує великий попит на газ, а сховища заповнені лише наполовину чи навіть менше. І нині в ЄС встановлюють, чи не порушує Росія ті ринкові принципи, якими ми так опікуємося через свої забаганки щодо газових контрактів. Європейська комісія оголосила про ухвалення рішення надати Україні кредит 1,2 мільярда євро макрофінансової допомоги. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона закликала Європарламент та Раду ЄС схвалити це рішення якнайшвидше, аби Київ одержав перший транш допомоги 600 мільйонів євро вже найближчим часом. Показово, що ці кошти Україна отримає без додаткових умов. Другий транш і ще 600 мільйонів має бути надано Україні протягом року. Транзит газу з РФ через Україну зріс майже удвічі. Якщо у січні «Газпром» прокачував бік Європи приблизно 500 мільйонів кубів, на добу нині переправив понад 100 кубів. На цьому тлі на ринках ЄС ціни на блакитне паливо знизилися на понад 10%. Ну а тим часом директор української ГТС Сергій Макогон відзвітував про старт постачання газу до України з Угорщини. Відповідно до угоди, від сьогодні з західного напрямку буде надходити до 8 мільйонів кубометрів палива щодня. Про інші економічні новини в огляді Оксани Топальської. Звернутися до США та просити скасувати 25-відсоткове мито на імпорт сталі запропонували Володимиру Зеленському у Федерації роботодавців. Вони нагадали, що у березні 2018 року мито запровадив американський президент Дональд Трамп. Нині, коли США запевняють у всебічній підтримці України, є добра нагода для досягнення домовленості, що підтримає економіку нашої держави. Торік Америка скасувала ввізне мито на сталь для країн Євросоюзу. Українським металургам подібне рішення забезпечить річний експорт на понад 900 мільйонів доларів. Противірусні та протизапальні препарати в аптеках України з початку року подорожчали майже на 3%. Як свідчить звіт Міністерства економіки, антибіотики вітчизняного виробництва зросли в ціні на 2,6%, до майже 40 гривень за 10 таблеток. Імпортні антибіотики продають по 90 гривень за 10 штук, дорожче на 2%. Жарознижувальні та знеболювальні закордонних виробників по майже 200 гривень за упаковку. Дорожче на 1,5%. За вартістю життя Україна посіла 121 місце у світі. Індекс купівельної спроможності українців вищий, ніж у Молдові та Білорусі, однак нижчий, ніж у Румунії та Польщі. Водночас, за показником доступності орендованого житла, наша країна поруч із Литвою та Угорщиною. Натомість рівень доступності до продуктів харчування значно нижчий, ніж у ЄС. Цей показник у 1,5-2 рази гірший, ніж у сусідній Польщі, Угорщині, Румунії та Чехії. У додатку «Дія» з'явилася можливість завантажити сертифікати про бустерну вакцинацію. Про це повідомив голова МОЗ Віктор Ляшко. На сьогодні в Україні третьою дозою щепилися 339 тисяч людей. Раніше урядовці повідомляли, що після бустеру громадяни зможуть отримати додаткові 500 гривень за програмою «Є-підтримка». Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». На Волині бракує сімейних лікарів, особливо у селах. Із тамтешніх амбулаторій масово звільняються медики, а на вакантні місця хорошого фахівця навіть не заманити. Чому, з'ясовували мої колеги. Але оце наша амбулаторія, яка обслуговувала 4 тисячі населення. Колись у цій амбулаторії в селі Чорниш працювало до десятка медиків. Тепер лишилася єдина медсестра. У нас працював лікар, фельдшер, лаборант, акушерка, шофер, дві молодших медсестри. Я працювала дитячою суто медсестрою.
А зараз я працюю за всіх одна. І прибираю, і стерилізую, на виклики хожу. Я лікування не назначаю. Я тільки виконую всі назначення лікарів. Та призначити лікування нікому. З медзакладу звільнилася єдина сімейна лікарка. Вибирає, хто як може. Когось десь може, хтось якийсь є знайомий, хтось сусід сказав. Ні, щоб так привезли таблетки. Селяни нарікають, тепер до сімейного лікаря треба їхати за півсотні, а то й більше кілометрів. Та й пацієнтів із Чорнежа не скрізь приймають, бо в більшості з них анульовані декларації. Наприклад, у моєї дочки сьогодні була температура 39. Не знаємо навіть, куди звернутися. Ми є садовимо на автобус, і вона автобусом поїхала у Луцьк. І ти ж у Луцьк приїдеш, тепер там ніхто не прийме. Всі ж кажуть, іди до сімейного лікаря. Роботу амбулаторії тимчасово зупинили. Лікаря в селі немає вже майже рік. Ми не можемо направити силою нікого, розумієте? По всій Волинській області не вистачає приблизно 38 лікарів. То громади повинні, які утримують на їхньому балансі, вони повинні продумати, як зацікавити того лікаря. У Чорнежі лікарі пропонують роботу в амбулаторії, службовий автомобіль і житло. Та їхати туди все одно охочих нема. Ми написали усі медичні установи, які ми знаємо, із запитом щодо спрямування їхніх спеціалістів до нас і даного місця. Після звернення, на жаль, поки що ми відповідей не отримали. Чекаємо. Через відсутність сімейного лікаря в Колківській громаді вже закрили 2 з 5 амбулаторій. Аби приміщення медзакладу в Чорнежі не занепадало, його утримують місцеві. Сподіваються, що лікар до них все ж таки приїде. І в розпал пандемії вони лікуватимуться у своєму селі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Йдемо далі. У Данії скасовують усі карантинні обмеження. Тепер носити захисні маски і використовувати ковід-паспорти не обов'язково. Ну а бари та ресторани працюватимуть без обмежень. Крім того, знову запрацюють нічні клуби, а ліміт на кількість людей у закритих приміщеннях скасовується. Данія стала першою країною ЄС, яка вирішила знову скасувати коронавірусне обмеження, попри поширення по всьому світу штаму омікрон. В уряді країни таке рішення аргументували високою часткою вакцинованих проти COVID-19 – це 81% населення. І сьогодні перший день свята весни або ж Нового року за місячним календарем. Традиційно низка країн Азії та численні азійські, особливо китайські діаспори по всьому світу святкуватимуть настання року тигра 2 тижні до найближчої повні. Більше про традиції одного з найдавніших свят на планеті, історія якого, за деякими даними, сягає аж 14 століття до нашої ери, розкаже Ірина Іванова. З новим 4720-м. Жителі Східної Азії перегорнули річний календар. Сьогодні там святкують китайський або місячний Новий рік. Тамтешні новорічні святкування мають багато відмінностей від звичних для нас. Приміром, датування. Якщо в нас розпочався тільки 2022-й, там уже 4720-й. Ба більше, святкують щороку в різні дати. Усе залежить від місячного календаря. Гуляють масштабно протягом 2 тижнів, перший з яких вихідний. До святкувань готуються заздалегідь. Будинки зоні прикрашають фігурками з паперу та ліхтариками. Вивішують також стрічки з побажаннями добра та щастя. Ми щойно купили ліхтарики у формі ананаса, щоб повісити вдома. Так хочемо створити справжню новорічну атмосферу. Прикраса традиційного кольору – червоного, що символізує хоробрість, успіх і багатство. У червоне тут убрані як вулиці міст, так і самі жителі. На святкове застілля зазвичай одягають речі вогняного кольору, а готують китайські пельмені, схожі до наших. Однак подекуди тісто начиняють не лише м'ясом, а й рибою, креветками. Вважають, що більше таких пельменів з'їсти на Новий рік, то багатшим будеш. Обов'язковими на столі є також риба, локшина та солодкі рисові кульки. Відлуння свята чути й за межами Азії. Наприклад, у Нью-Йорку мешкає найчисленніша китайська діаспора. Тому тут традиційно влаштовують масштабні та яскраві заходи і вечірки. Шанують місячний Новий рік і у Ватикані. Передаю щирі вітання і побажання, щоб у новому році всі мали мир, здоров'я. Як чудово, коли сім'ї знаходять можливість зібратися разом і пережити ці радісні миті. Шкода, що багато рідних не зустрінуться через пандемію. Та сподіваюся, що незабаром ми подолаємо це випробування.
Попри численні традиції китайського Нового року, головна – зібратися всією родиною у святковий вечір. Проте цьогоріч для жителів самого Китаю – це справжня розкіш. У багатьох тамтешніх містах оголосили локдаун, а місцевим заборонили виїжджати за межі свого регіону. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк, новини телеканал Інтер. Це всі повідомлення випуску. Рівно 20-й подробиці підіб'ють остаточні підсумки дня. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.